Доброго ранку усім, хто вже прокинувся. І 8 травня, сьогодні п'ятниця, вимкнув о 7:00 суспільний мовник Дніпра. Сьогодні з вами ранок з ЮА Дніпро, і сьогодні буде спеціальний випуск, адже саме сьогодні ми відзначаємо День пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасницями. Сьогодні у студії Світлана Шаповалова. Доброго ранку. І нагадую одразу, де нас можна дивитися, що трансляція йде і у Фейсбуці на нашій сторінці «Суспільне Дніпро», а також на нашому сайті dp.suspilne.media. До речі, на сайті можна знайти і архіви програм, і програму телепередач, тому ви будете обізнані, заходьте у гості. Сьогодні відзначаємо День пам'яті жертв Другої світової війни та примирення країн-учасників. Це пам'ятний день в Україні, який відзначають 8 травня у річницю капітуляції нацистської Німеччини. Цю подію прийнято розглядати як символ перемоги над нацизмом, відповідно до указу, підписаного президентом України у 2015 році. Метою цього дня є гідне вшанування подвигу українського народу та його внеску у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. Сьогодні ми низенько схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто загинув на полях битв, у таборах смерті, у містах і селах. Усі ми в неоплатному боргу перед полеглими у справедливій боротьбі за свободу і гідність людини. Віддаємо глибоку шану ветеранам Другої світової війни. Що сьогодні буде відбуватися впродовж нашого ранкового ефіру? Ми сьогодні вшануємо День пам'яті та примирення. Поговоримо про події, які відбувалися на теренах Дніпропетровщини у 1941 до 1943 року. Та дізнаємось про діяльність Червоного Хреста та Червоного Півмісяця у Дніпропетровщині. Також поговоримо на непросту тему, на жаль, яка дуже загострилась на період ізоляції, на період карантину. Ми поговоримо про домашнє насилля. З нами на зв'язку буде психологиня Марина Приходько, яка дасть свої рекомендації, як вийти з цього кола, як почати жити спочатку і для кого варто жити. Заради дітей терпіти насилля чи все ж таки подумати про себе і подумати у другу чергу про дітей, в якій ситуації вони проживають. Тож дочекайтесь. Поглимимо також знання зі світових шедеврів з мистецтвознавцем Володимиром Маліковим. А також продовжимо вивчати англійську з Мариною Хосановою і пройдемо майстер-клас з ораторської майстерності від Дмитра Бузовського. І нагадаю, що на території України до 11 травня включно діє період карантину, діє період самоізоляції. Детальну інформацію дивіться на сайті Суспільного мовника suspilne.media. І, до речі, там указані наступні рекомендації. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, в уряду є чіткий план на сьогодні виходу з карантину. І для його впровадження є дві умови. По-перше, якщо впродовж 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в Україні не змінюється або коливається у рамках 5%. По-друге, лікарні заповнені пацієнтами з COVID-19 менше, ніж на 50%, сказав він. Шмигаль додав, що за розрахунками уряду така ситуація має настати 12 травня. Тож очікуємо сьогодні на новини. Які тимчасові обмеження продовжують діяти зараз на сьогодні, побачимо у спеціальному сюжеті далі. З 6 квітня в Україні посилені карантинні заходи. Перше, необхідно носити з собою документи, що посвідчують особу. За роз'ясненнями Кабінету міністрів, наявність у людини документів дозволить перевірити, чи не мусить вона бути на самоізоляції або в обсервації. Друге, перебувати у громадських місцях без маски або респіратора заборонено. Перелік громадських місць чітко не визначений, тому Кабмін рекомендує громадянам завжди носити маску на вулиці, оскільки у будь-який момент можна опинитися на території, яка підпадає під визначення громадське місце. Третє, вулицею можна пересуватися лише вдвох, виняток супроводження дітей незалежно від їх кількості. Четверте. Люди віком від 60 років мають бути у самоізоляції. Людям, що знаходяться на самоізоляції, крім хворих на COVID-19, та про яких немає кому подбати, дозволено відвідувати магазини та інші місця торгівлі, які розміщені на відстані не більше ніж 2 кілометри від місця самоізоляції.
П'яте. Відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопарки та прибережні зони заборонено. Виняток – необхідність вигуляти домашню тварину та службова необхідність. І найголовніша інформація на кожен день, що ми все ж таки можемо протистояти впливу коронавірусу на наше здоров'я та здоров'я наших близьких. Для цього слід дотримуватись певних простих рекомендацій. Це мити руки впродовж 20-30 секунд, обов'язково носити маску, обов'язково тримати дистанцію 1,5-2 метри, а також провітрювати приміщення, пити достатню кількість води. Це 1,5-2 літри. Тобто, для того, щоб ви розуміли, це 8 кружечок на день води вам обов'язково треба випивати для того, щоб ваш водний баланс в організмі був на оптимальній позначці. А також детальну інформацію ви можете дивитися на сайті офіційного mos.gov.ua та на сторінках його у Твіттері і Фейсбук. А також підписуйтесь на телеграм-канал MOS Official або COVID-19/Ukraine. Ви бачите у титрах, як це пишеться, і актуальні запитання та відповіді на ці актуальні запитання щодо коронавірусу COVID-19 ви можете знайти на сайті covid19.com.ua. А більше порад, як захистити себе та свою родину від дії коронавірусної інфекції, коронавірусної хвороби, подивимося у спеціальному сюжеті далі. Не перемикайтесь. Щоб вберегти свою родину від захворювань, без потреби не виходьте з дому та постійно провітрюйте приміщення. Слідкуйте за чистотою ваших рук та ретельно мийте їх з милом не менше 20-30 секунд. Щоб малюк приділив достатньо часу власній гігієні, допомагайте йому мити руки, розповідаючи улюблений віршик чи казку. Якщо вам необхідно відвідати місце з великим скупченням людей, обов'язково вдягніть маску та потурбуйтесь про безпеку своїх рідних. На вулиці тримайте дистанцію 1,5-2 метри від інших громадян і поясніть діточкам, на яку відстань заборонено підходити до оточуючих. Коли прийшли додому, обов'язково обробіть антисептиком гаманець, гаджети та інші речі, які використовували на вулиці. Бережіть себе та свою родину. Залишайтеся вдома. Я нагадаю, що сьогодні 8 травня, п'ятниця, і сьогодні ми відзначаємо День пам'яті жертв Другої світової війни, також День примирення країн-учасників. Нагадаємо трошечки історії, що резолюція Генеральної асамблеї ООН від 22 листопада 2004 року, приурочена до 60-річниці закінчення Другої світової війни у Європі, проголошені та присвячені Дні пам'яті та примирення, які відзначаються 8 та 9 травня. У 2014 році в історії України вперше офіційні заходи пройшли саме два дні – 8 та 9 травня. Червоний мак – це символ пам'яті жертв Першої світової війни, а згодом жертв усіх військових і цивільних збройних конфліктів, починаючи з 1914 року. Тож, символікою Дня пам'яті «Червоний мак» сьогодні – це квітка скорботи за всіма жертвами війни. А зараз я пропоную подивитися спеціальний сюжет, який нагадає вам події, які відбувалися на теренах Дніпропетровщини у роки 1941 до 1943 року. Тож дивимось. Вперше на територію Дніпропетровської області гітлерівці увірвалися 12 серпня 1941-го, захопивши Верхівцеве. 13 серпня були захоплені П'ятихатки, 15 серпня – Кривий Ріг, 17 серпня – Нікополь, 19 серпня по Дніпру було проведено перший артилерійський обстріл. 25 серпня після запеклої оборони місто було окуповано німецькими частинами. Німці, повністю окупувавши місто та область, вже до жовтня 1941-го почнуть встановлювати свої порядки та проводити репресії. Вши місто, окупанти знищили понад 30 тисяч військовополонених і майже стільки ж мирних жителів. Саме того часу 75 тисяч чоловік було вивезено до Німеччини. Населення нашого міста скоротилося у кілька разів і на початок 1942-го встановило менше ніж 200 тисяч осіб. Майже всі промислові підприємства були зруйновані. Також було знищено понад 40% житлового фонду, випалені парки та сквери. Пізніше Дніпро став центром одного із 6 округів Рейхскомісаріату України. Німецька окупація Дніпра тривала з 25
серпня 1941 по 25 жовтня 1943, коли українські війська після важкої битви за форсування Дніпра визволили наше місто. Битва за Дніпро – це ряд взаємопов'язаних стратегічних операцій, проведених у другій половині 1943-го на берегах річки Дніпро. З обох сторін у битві взяли участь до 4 мільйонів людей, а її фронт розтягнувся на 750 кілометрів. У результаті 4-місячної операції Лівобережна Україна була майже повністю звільнена від нацистських загарбників, а битва за Дніпро стала однією з найбільших битв у світовій історії. Щороку згадують ветеранів Другої світової війни у Дніпропетровському будинку мистецтв. Художники Дніпропетровщини, які залишили після себе величний та великий творчий спадок, залишили у своєму серці, пройшовши війну, цю любов до краси природи та любов до життя. Давайте зараз подивимось 5 історій художників, фронтовиків та ветеранів Другої світової війни. Чи вплинула війна на їх світосприйняття та сприйняття краси світу? Дізнаємось у спеціальному сюжеті далі. Вони пройшли Другу світову війну, але залишилися митцями та у своїй творчості зображували любов до краси світу. Серед 5 творчих портретів художників-воїнів найстаршому 102 роки. Це Петро Іванович Магро. Він жив поряд отут з нами в будинку художника багато років. Народився в селі Волоському. І оця краса води, природи, його надихала. Перед війною він вже вступив до художнього училища. Він пішов на війну добровольцем. І пройшов всю війну до 9 травня включно в складі 1-ї повітряної армії. Він і художник, і графік, і живописець. І чим цікаво, не тільки тим, що він був одним із фундаторів нашої Дніпропетровської організації Національної спілки художників України, а тим, що він один із перших українських художників представляв свої роботи за кордоном. В 1997 році була перша виставка, і поряд з такими іменитими художниками, як Тетяна Явлунська, як Шашко, його роботи були представлені в Великобританії. Знаковою роботою художника, яка привернула до себе увагу світової спільноти, стала «Дорога до храму». Картина є своєрідним переосмисленням сенсу життя людини, зображеного у вигляді однієї, але своєї дороги до світлого майбутнього з вірою у серці. Страшенно любив природу і народний художник України, та й у той же час знакова постать Дніпропетровщини Михайло Кокін. У період війни митець дослужився до звання капітана, був артилеристом. Пройшов у Сталінград і Курську дугу, дійшов аж до Праги. Михайло Олександрович страшенно любив природу, і от його живопис відрізняється від живопису Петра Івановича чи інших художників таким, знаєте, насиченим мазком, таким пастозним, таким. І його вміння передати не живу природу, натюрморт, наприклад, або от зрізані квіти, вони виглядають як живі. Ще одна знакова постать у становленні графічного мистецтва на Дніпропетровщині – Микола Родзин. Митець працював у різних стилістичних техніках графіки, у яких зображував картини на буденні теми. Окремий сплав його творчості займають роботи у спрямуванні промислового дизайну. Микола Родзин у своїх роботах зображував і природні мотиви, таємничу романтичність квітів та часто звертав. Таким був романтичним і ніжним. Дуже багато в нього робіт пов'язаних з нашим краєм. Це село Могилів він любив, Дніпропетровської нашої області, Царичанського району. Дуже багато, знову ж таки, пов'язано з іншими містами, тому що він їздив у творчі поїздки теж по різних краях. Але це пейзажна лірика така, лірична річ, в яку ти вдивляєшся, і стан природи, якої заставляє тебе поринути і в себе, і подумати, що художник тобі цим хотів сказати, чи передати свій неспокій, чи навпаки спокій і умиротворення. От його роботи саме такі. Щирість зображуваного, краса природи, свобода та воля до життя пронизують кожну роботу художників-воїнів. Ніби з кожного полотна говорять нам – цінуй миті, цінуй життя. Дійсно, сьогодні на
карантині у нас є час переосмислити історію, можливо, для когось дізнатись глибше нашу історію, переосмислити її значення для нас і подивитися у світле майбутнє, цінувати життя поруч з рідними та близькими, цінувати своє особисте життя та будувати світле, щасливе майбутнє для себе та своїх рідних своїми власними діями та руками. До речі, всесвітньо відомий коуч та тренер з мотивації, лідерству і розвитку Робін Шарма наголошує, що для того, щоб досягти великої цілі, перше, що треба зробити, це її поставити, а друге – розбити цей шлях на маленькі невеличкі дії, тобто кроки, і кожного дня робити якийсь один крок до своєї великої мети. Наприклад, якщо ви хочете до літа, адже скоро вже літо, схуднути на 2 чи 5 кілограмів, вам потрібно розбити бачити свою ціль і розбити цей шлях на невеличкі кроки. Наприклад, кожного ранку виконувати ранкову руханку з нашим ранковим тренером. Тож, переодягайтесь і руханка далі. Доброго ранку! Сьогодні знову з вами ваш ранковий фітнес-тренер Сухач Марина. І ми будемо працювати над в'язами наших ніг, над передньою та задньою частиною стегна. Переходимо до нашої першої вправи. Це присідання з ходьби. Присідаємо, таз відводимо назад та починаємо боксувати. Скручуємося вправо і вліво і підключаємо м'язи пресу. Виконуємо 20 разів і 3 підходи. Відчуваємо напруження у м'язах стегон. Присідаємо, відводимо таз назад і виштовхуємо по одній нозі назад. Носок натягуємо на себе. Назад видих, виконуємо 20 разів і 3 підходи. І наостанок виконуємо присідання зі статикою. Ноги ставимо на ширині стегон і присідаємо. Присідання, 2 пружинки. І робимо ще 2 підходи. Я дуже рада, що сьогодні ви займалися разом зі мною. Робіть ранкову руханку кожного дня, і ви обов'язково побачите результат. До побачення! Я нагадую, що сьогодні п'ятниця, 8 травня. Відзначаємо сьогодні День пам'яті жертв Другої світової війни та примирення між країнами-учасницями. Долучився до нашого ефіру привітати ветеранів Дмитро Кошка, лейтенант Збройних сил України. Доброго ранку, Дмитро! Доброго ранку! Тож, у вас є можливість привітати ветеранів? Хочеться привітати так цей день, привітати ветеранів з перемогою, нагадати, що ми пам'ятаємо і намагаємося не повторити того, що вони пережили знову. Знаєте, у мене бабушка ветеран, вона дуже часто згадує про те, що вони воювали для того, щоб їх дітям, їх онукам не довелося побачити те, що бачили вони. А ось мені вже довелося пройти через те саме. І це дуже сильно засмучує. Те саме насправді відчуваємо і ми, ветерани цієї війни з Росією. Теж боремось за те, щоб війна пішла назавжди з наших земель і більше ніколи сюди не повернулася. Для того, щоб так було, нам необхідно показати, що ми сильні, що ми не пробачимо і не зупинимось, поки не повернемо всі наші землі до останнього клаптя. Так, і так як ви і сказали, ваша бабуся Катерина Олександрівна Безкровайна, ветеран Другої світової війни, чи пам'ятаєте історії, які вона розказувала про ті часи? Пам'ятаю, і насправді я от записую її історії, намагаюсь якось зберегти, оскільки розумію, що ветерани вже, скажімо так, закінчуються, і треба якось берегти їх спогади для наступних поколінь, щоб вони все-таки залишались у такому
чистому вигляді з їх вуст. Що згадати, не знаю, дуже багато історій, як вона пішла на війну і чим там займалась. Так, щоб зараз розказати, я, знаєте, не те, що не згадаю, я не зможу обрати, яку історію зараз варто би було розповісти. Проте ми от зараз ходимо, вітаємо ветеранів Другої світової, ветерани АТО, ветерани ООС, вітають ветеранів Другої світової. І вони розповідають нам історії, як вони пішли, скільки їм було. Це було і 13 років, і 16, і дописували собі роки, аби піти на фронт, аби піти і боронити свою рідну землю, захищати, ну, свою країну від навали агресора. Ви ходите, вітаєте ветеранів. І як сьогодні почувають себе ветерани у період карантину, у період самоізоляції? Що говорять? Знаєте, по-перше, дуже сумно, що їх з кожним роком стає все менше. І, знаєте, дуже приємно, що вони дуже радіють, побачивши людей у формі, да, людей з нагородами. Вони з цікавістю розглядають наші медалі. Розповідають про свої, розповідають, що було, через що їм довелося пройти. І, знаєте, це така пам'ять поколінь, це, я вважаю, дуже цінно і дуже потрібно. Для них цей день має дуже велику вагу. Це такий додатковий, я не знаю, можна порівняти з днем народження, з Новим роком. Тобто всі дуже раді. Вдягають форму, вдягають ордени і дуже раді побачити перед собою ветеранів цієї війни. І всі шкодують про те, що нам довелося теж побачити війну. На жаль, що вони не настільки надовго зберегли мирне небо, як їм би хотілося. Як почуває себе ваша бабуся Катерина Олександрівна? Скільки на сьогодні їй років? Ой, на сьогодні, я, чесно кажучи, я не пам'ятаю, 95 чи 96, здається, 95-96 рік вже пішов, восени буде 96. Почуваю себе доволі нормально, але от дивлячись на всіх ветеранів, вони вже потрошку втрачають слух, десь хтось уже дуже погано бачить, тобто час не щадить їх. Проте вони бадьорі, повні сил, і люди встають з колясок, щоб просто сфотографуватися з нами, як така от приємственність, і це дуже приємно. Чим займається, до речі, ваша бабуся на карантині у період самоізоляції? Чи не виходить на вулицю? Чи допомагаєте ви їй з продуктами і усім необхідним? Ну, на карантині, на жаль, доволі сумно. Вона гуляє по балкону, але от зараз, вчора вона, наприклад, пішла вже, прогулялась по вулиці вперше в маски, в перчатках, зрозуміло. І повернемось до нашої теми. Чого навчила, можливо, вас війна і що показала вам? Ну, насправді, війна багато чому навчила. Вона змінила мене дуже сильно, змінила мої пріоритети і... Насправді, знаєте, змінила цінності життя. У нас здебільшого люди вважають, що головне якось гроші, їх треба заробляти. Заради цього можна піти багато на що. Але після війни я зрозумів, що найцінніше в житті – це життя. Це твоє життя, це життя твоїх побратимів, життя всіх оточуючих. Це та дійсно цінність, котру неможливо повернути, якщо вона буде втрачена. І, знаєте, я дуже змінився. Я почав дотримуватися абсолютно всіх правил, бо вони встановлені для того, щоб зберігати життя, для того, щоб зберігати здоров'я громадян. Цей навіть карантин, я сиджу вдома і виходжу виключно там за продуктами і за таких надзвичайних потреб. Тому що це просто нормально, так має бути.
маємо дотримуватися правил, і тоді наша країна зміниться. Зміниться на краще. Дякуємо, Дмитро. І останнє запитання. Чому важливо пам'ятати історію та віддавати шану ветеранам? Хтось колись сказав, не згадаю авторство цих слів, що той, хто не пам'ятає історії, змушений її повторити, да, і відчути знову на собі. Ми забули, навіщо потрібна армія. Да? Ми нищили її, ми скорочували її. І це призвело до того, що у нас почалась війна і нікому було захистити кордони нашої країни. Тому дуже важливо пам'ятати історію для того, щоб нашим нащадкам, нашим дітям, нашим онукам не довелось пережити того, чого ми наразі, на жаль, переживаємо. Да і навіть взяти цей самий карантин. 100 років тому було те саме. Люди рік ходили в масках, сиділи вдома, не виходили на вулиці по можливості. Це просто нормально. Треба дотриматись, пережити це, і все буде добре. Дійсно, дякуємо, Дмитро, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Все дійсно буде добре. Дякуємо, гарного вам проведення часу. Дякуємо, що ви не забуваєте вітати ветеранів і передавайте від нас особисто також усім привіти. До побачення, дякую вам. До побачення. Я нагадую, що з нами був лейтенант Збройних сил України Дмитро Кошка. І дійсно, в цей такий день пам'яті та примирення рекомендуємо вам згадати не лише історію, а й згадати усіх ветеранів та вшанувати їх сьогодні і привітати з визначним днем для них. А ще присвятити час на карантині корисним активностям. Наприклад, вивчити нарешті іноземну мову. Можливо, з Мариною Хасановою вам вдасться вивчити більше англійську у своєму житті. Тож рекомендуємо далі побачити майстер-клас від Марини Хасанової з англійської мови. І повертайтесь до нас. Привіт-привіт! Я Марина, і ми продовжуємо вивчати англійську. Сьогодні я приготувала для вас іще одну порцію сленгу. Якщо пам'ятаєте, минулого разу ми знайомилися з такими словами, як fishy, shady, shook, snatched, fierce і dying. Що вони означають, ви можете дізнатися, подивившись минуле відео, а зараз у мене для вас ще 5 дуже популярних сленгових слів. І перше слово – це tea. Так, це слово означає чай, якщо ми говоримо про дослівне його значення. Але у сленговому світі воно означає плітки. Тому, коли ви чуєте фразу «What's the tea?», це означає «Які новини?», так? «Які плітки ти останнім часом почув або почула?». І також є вираз «Spill the tea», тобто дослівно це «проливати чай», але у переносному значенні означає, що розкажи якісь плітки. Так? Наприклад, розкажи, що трапилося учора. Spill the tea about what happened yesterday. Тобто розкажи щось цікавеньке. Наступне слово – slay. To slay. To slay означає вбивати, вражати когось. Але це дослівно. А у переносному значенні це означає вражати когось не вбивати, не у розумінні вбивати, а у розумінні вражати своїми здібностями, так, своїм талантом. Наприклад, виступи Бійонсе завжди неперевершені. Вона вражає. Beyonce's performances are always great. She's slaying. Наступне слово, або можна сказати вираз, on point, to be on point, тобто бути на висоті, бути на вістрі, бути неперевершеним. Дуже часто використовується у відношенні до вигляду якоїсь людини, до якогось аксесуару, можливо, або мейкап дуже гарний у когось, так? І ви можете сказати, якщо вам сподобалися, я не знаю, як намальовані брови у дівчинки, ви можете сказати «Your brows are on point», тобто твої брови просто не перевершені. Або «Your skirt is on point», твоя спідниця просто не перевершена. Наступне слово
flex. Flex, to flex, дослівно означає згибати щось, так, згинати. Але у якості сленгового слова воно означає хвалитися чимось. Дуже часто ми можемо спостерігати оцей flexing у кліпах реперів. Тобто можна сказати, що багато реперів у своїх кліпах вихваляються. A lot of rappers in their clips are flexing. Коли вони показують, що у них багато дівчат, багато машин, купа грошей, це буде flexing. І слово cancel. To cancel – відміняти. Скоріше навіть не це слово, а вираз to be cancelled. Тобто бути відміненим. Що це означає? Якщо якась людина робить якесь, скажімо так, щось неправильно, робить якусь помилку, дуже сильну помилку, особливо якщо це дуже відома людина, і має вона вплив на багатьох, на мільйони людей. І от вона говорить щось, я не знаю, расистське або сексистське, або ця людина випускає якийсь фільм, який нікому не подобається, або якийсь трек, який нікому не подобається, або якийсь закон, який нікому не подобається. Тоді ця людина is cancelled. Це означає, що ніхто не хоче мати з нею нічого спільного, її не поважають. Наприклад, якщо чули про випадок зі співачкою Аріани Гранде, яка сказала одного разу, що вона ненавидить американців, оце от такий випадок, коли вона сказала, що мені не подобаються американці, she got cancelled. So Ariana Grande got cancelled after she said that she hated Americans. І так, в принципі, трапляється з багатьма селебріті, які говорять щось не дуже популярне, так, або образливе, або роблять щось дуже дивне і неправильне. Отож, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. А якщо ні, you're cancelled. Ну, якщо серйозно, бажаю вам цікавитися не тільки мовою, а й її сленгом. Тому що це завжди цікаво, це завжди круто і дуже корисно. Бай! Восьмого травня, саме сьогодні, також відзначається Всесвітній день Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Завдання комітету – це надання допомоги пораненим, хворим і військовополоненим під час збройних конфліктів, допомога жертвам стихійних лих. Основні принципи діяльності руху – це гуманність, неупередженість, добровільність, єдність та універсальність. Під час спалахів захворювання, зокрема коронавірусної інфекції COVID-19, факти, а не страх, зазначено на сайті комітету, допоможуть людям захистити себе та своїх рідних. Міжнародний рух Червоного Хреста та Червоного Півмісяця поширює інформацію про коронавіруси для широкої публіки, щоб попередити появу фальшивих новин та зменшити передачу чуток. А тож також переконати спільноту у необхідності соціальної дистанції для їх власної безпеки. Також сьогодні комітет підтримує слаборозвинені системи охорони здоров'я, недостатньо ефективні під час пандемії коронавірусної інфекції COVID-19. Про діяльність комітету на Дніпропетровщині розкаже голова обласної Дніпропетровської організації Товариства Червоного Хреста та Червоного Півмісяця України Людмила Ляшко. Доброго ранку! Тож, Людмила, розкажіть нам, як відзначає знакову дату Всесвітній день Червоного Хреста та Червоного Півмісяця відповідна організація у Дніпропетровській області? 8 мая – традиційна, ежегодна отмечается во всем мире Международный день Красного Креста и Красного Полумесяца. И как весь мир, в этом году наша организация встречает этот праздник в условиях работы в пандемии коронавируса COVID-19. Вот застало нас такое горе в стране и в мире во всем. Поэтому наши организации все работают сейчас по коронавирусу, задействованы все
организации буквально в штатном режиме, все городские и районные организации, аппарат областной организации и наши волонтеры. Хочу сказать, что 8 мая, Международный день Красного Креста и Красного Полумесяца, празднуется 8 числа в день рождения Анри Дюнана. Это швейцарец, он гуманист и основатель Международного Красного Креста. Красный Крест за все свое существование, а 1863 год считается основанием Международного комитета Красного Креста, за все свои 157 лет деятельности Красный Крест заслужил высокое доверие у населения всего мира. И, наверное, в связи с этим он награжден Нобелевской премией мира четырежды. Первый раз Анри Дюнан в 1901 году был лауреатом Нобелевской премии мира. Затем Красный Крест получил Нобелевскую премию в 1917 году, в 1944 году, когда Вторая мировая война была, и в 1963 году в честь своего столетия. Это уникальнейшая организация во всем мире. Такой другой нет организации. И во всем мире все сотрудники, все волонтеры Красного Креста работают согласно 7 международным принципам. А это принципы, прежде всего, нейтральность, добровольность, гуманность, это универсальность. Но самое главное и другие, что Красный Крест – независимая организация, нейтральная и оказывает помощь любому человеку, который в ней нуждается, независимо от вероисповедания, от партийной принадлежности, от идеологии. Всем, кто нуждается, оказывается помощь. Розкажіть детальніше, яким чином змінився вектор діяльності організації на Дніпропетровщині на період карантину і яку діяльність веде організація Товариства Червоного Хреста та Червоного Півмісяця у період карантину? Ми за время, начиная с 14-го года, уже привыкли к активностям, привыкли к тем выкликам. В условиях пандемии у нас в чем изменилась наша деятельность? В том, что мы больше стали работать по, во-первых, разъяснению нашему населению, что такое коронавирус, пути заражения, как уберечься от коронавируса. Это первое. Второе, мы провели огромнейшую информационную работу. Мы раздали нашему населению более 30 тысяч экземпляров печатной продукции, которую нам Национальный комитет, спасибо ему, напечатал и передал во все регионы. И провели информационные сессии для населения и для наших сотрудников с целью, чтобы разъяснить, как вести себя в условиях пандемии COVID-19 и как защитить себя, самое главное, от заражения COVID-19. Начался карантин. Тогда мы поняли, что люди нуждаются действительно в помощи дома. Вот это вот мы распространяем, выдаем продуктовые наборы. Вот это вот наши волонтеры, наша команда, это команда Кривого Рога волонтеров. Вот наши одинокие люди пожилого возраста. Вот это мы получаем литературу информационную. Наши волонтеры раздают также средства индивидуальной защиты людям. Маски и перчатки раздали, чтобы человек мог спокойно в аптеку выйти, в магазин, если надо будет. Вот это мы получаем булочки высшего сорта. Макдональдс нам 2 тонны булочек дал, и мы раздавали людям. Вот это вот тоже захисные средства индивидуальной защиты. У нас волонтеры всегда в форме одеты. У них всегда есть удостоверение с печатью Красного Креста. И всегда человек может проверить, волонтер это или нет. За последние буквально 2 недели очень много обращений граждан к нам за помощью. Обращения разного характера. Например, некоторые звонят, говорят, я голодаю, мне нечего есть,
несем туда продуктовые наборы. Спасибо нашим спонсорам и меценатам. Другие звонят, что я могу там себе позволить купить еду, но мне некому ее принести. Некому лекарства принести, я могу купить его себе. Другие просят то инвалидную коляску, звонят. Вот случается все, уже почти 2 месяца карантина. За эти 2 месяца, вы же понимаете, много может случиться с человеком. У період карантину ви також займаєтесь розвезенням продуктів. Розкажіть, хто допомагає вам у цій діяльності, звідки берете продукти та, власне, усе необхідне для тих, хто потребує вашої допомоги? Таких у нас много. Например, мы, кстати, и медработникам, вот, например, в Кривом Роге, Криворусский сельский район, фермеры дали муку председателю, вот, олею, а частная пекарня, ЧП, напекла пирожков, и эти пирожки организация отвезла в инфекционную больницу для персонала медицинского, который сутками там сидит, отвезла в скорую помощь для персонала. А теперь вот сейчас готовим на блокпосты, которые стоят в районе Кривого Рога, тоже, чтобы люди покушали. Также продуктовые наборы. Фирма одна, цех заморозки, дал 300 килограмм курей. 107 человек мы смогли выдать по курице. Вот сейчас, буквально вот на днях, тоже дали пельмени, варенье, да, суповые наборы. И тоже мы смогли 197 кілограм і змогли дати 67 чоловік. До речі, таке запитання, кому ви приділяєте найбільшу увагу у період самоізоляції, у період карантину? Особе внимание і завжди Красний Крест за всю свою історію і завжди оказує самим незахищеним слоям населення, починаючи від народження ребенка и заканчивая смертью человека, всем, кто нуждается. Это прежде всего, кто нуждается. Люди похилого веку, одинокие, прежде всего, старики, которые лежачие, больные, во-первых, и которые не выходят из дому. Есть только люди, которые могут по квартире передвигаться. Это инвалиды. Инвалиды, дети, инвалиды, взрослые. Это многодетные семьи, это матери-одиночки. Вот сейчас Красный Крест еще начал с бездомными заниматься немножко. До карантина мы кормили каждый день, кормили бесплатными обедами людей в Днепре. Сейчас эти обеды, к сожалению, во время карантина мы не проводим, но когда карантин закончится, мы их возобновим. Это лица, освободившиеся из мест лишения свободы. Это больные ВИЧ-СПИД, туберкулезом и многие-многие другие нуждающиеся слои населения нашего. Те, которым тяжелее всего в это время. На які актуальні проблеми ви зараз у період карантину звертаєте увагу громадськості та керівників? Мы всегда призываем наших руководителей предприятий, бизнеса обращать внимание на проблемы вот таких людей, нуждающихся, одиноких, людей похилого веку, инвалидов наших, обращать внимание на то, чтобы помочь человеку. Вот вектор нашей работы – это прежде всего помощь человеку. И согласно закону Украины про товариство Червоного Христа, Красный Крест является, как определена наша роль, помощником государства в решении гуманитарных вопросов. Поэтому мы и направляем все внимание руководителей на решение вопросов оказания помощи самым незащищенным слоям населения. Я хочу сегодня поблагодарить всех небезразличных к судьбам другим, наших спонсоров, наших меценатов, наших членов общества Красного Креста, которые членскими взносами поддерживают наше общество, наши предприятия, лечебные учреждения, которые поддерживают наше общество благодейными квиточками, которые мы распространяем. Спасибо им огромное, что они вносят частичку своей души в это дело. И хочу обратиться ко всем, к населению нашего региона,
У Красного Креста сейчас очень критическое финансовое положение, потому что Красный Крест существует только на благотворительные взносы и пожертвования граждан и организаций. К сожалению, эти пожертвования, они не бесконечны, и сейчас очень сложно работать, и я просто обращаюсь ко всем с просьбой помочь, перечислив, если это возможно, на счет Красного Креста сумму, которая вам просто, ну, которую возможно перечислить, для того, чтобы мы могли как можно больше поддержать вот таких нуждающихся людей в нашем регионе. Спасибо. Тож дякуємо вам, Людмило, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Здоров'я вам, щастя, ви робите гарну справу і натхнення вам. На все добре. Ну і ми продовжуємо далі майстер-класом з ораторської майстерності, адже скоро у нас закінчується вже карантин, і ми знову будемо спілкуватися, як говорить Дмитро Бузовський, тренер з ораторської майстерності. Навчитися спілкуватися дуже просто і навчитися комунікувати ефективно для себе та твого співрозмовника. Для цього треба знати декілька актуальних лайфхаків, про які детальніше розкаже тренер з ораторської майстерності Дмитро Бузовський у нашому спеціальному сюжеті далі, і повертайтесь до нас. Привіт. У вас є таке відчуття? Привіт. У вас є таке враження, що через карантин та самоізоляцію ми усі трохи розучилися спілкуватися? Так ось, карантин скоро закінчиться. Я маю надію, що скоро, і знову потрібно буде знайомитися, спілкуватися наживо і встановлювати контакти. Як же це робити? Звичайно, що у цьому відео я не зможу поділитися усіма секретами нетворкінга, але даю декілька простих рекомендацій. Перша. Завжди контролюйте мову свого тіла. Коли ви підходите до співрозмовника, він одразу розпочинає считувати те, що ви виражаєте, тобто настрій вашого тіла. Він ніби задається питанням, ви з добрими намірами чи не факт? Поставте собі запитання, чи дійсно моє тіло і особливо вираз обличчя транслює позитив та доброзичливість. Пам'ятайте, що ми усі считуємо настрій один одного за допомогою міміки за лічені секунди. І додаткова порада. Під час самого спілкування намагайтеся говорити з відкритими жестами. Друге. Шукайте точки дотику, тобто ті речі, які вас поєднують. Наприклад, зовнішній вигляд, спільні риси характеру, спільні інтереси, захоплення, професія, хобі, освіта, аналогічний досвід, звички, а може навіть спільні знайомі. Знайти такі схожі риси вам допоможе спостережливість і відкриті запитання. До речі, давайте згадаємо, що таке відкриті запитання. Те, що, де, коли, так, навіщо, чому. Використовуйте їх. Так ось, чим більше точок дотику ви знайдете один в одного, тим більше симпатії один до одного будете відчувати, і більш міцним буде ваш зв'язок. Третє. Намагайтеся уникати відмінностей і незгоди. Я так не вважаю, у мене інша думка, я з вами у цьому взагалі не погоджуюсь. Подібні заперечення викликають у вашого співрозмовника неприємні відчуття. Замість цього вам краще плавно змінити тему. І додаткова порада. Намагайтеся завжди слідкувати за виразом обличчя вашого співрозмовника. Воно, як правило, дуже красномовне. Ось такі базові рекомендації. Застосовуйте їх, і я прямо чую, як ви такі: «Ей, а що нам почитати?» Ок, ось вам три класні книжки з нетворкінгу. Перша – Гіл Петерсіл, «Новий код нетворкінгу». До речі, я особисто знайомий з автором і проходив його живі тренінги. Друга – «Як говорити де завгодно і коли завгодно», автор Ларі Кінг. І третя книжка – це класика «Ніколи не їжте наодинці», автор Кейт Ферраці. Ось і все. Я думаю, на сьогодні вам вистачить. Практикуйте і до зустрічі. На тлі карантину все частішують випадки домашнього насилля про те, що пандемія, карантинні заходи, у тому числі самоізоляція, привели до спалаху жорстокості у родинах, у світі говорять навіть ООН. За словами генерального секретаря Антоніо Гутерріша, у багатьох країнах кількість звернень на гарячі лінії драматично збільшилась. Так, наприклад, у Франції цей показник сягнув плюс 30%. В Україні показники збільшились удвічі за статистикою «Ластрада Україна». Кожен день ніби на війні. Як вийти зі страждань, приниження та почати життя спочатку? Поговоримо з сімейною та жіночою психологинею. Марина Приходько вже у нас на зв'язку. Доброго ранку. Привітаю вас, Світлана, і дорогі наші зрителі. Марино, розкажіть, як змінилася статистика щодо домашнього насилля за період карантину? У нас є така інформація, що по Дніпропетровську статистика не свидетельствует о увеличении показаний, что происходит
фиксация, да, именно таких случаев. А по Украине есть информация, что в два раза. Грустно, увеличено в два раза. Показания увеличены в два раза. Наскільки змінилася кількість звернень до вас, до психологів за допомогою за цей період, за період самоізоляції? У мене є інформація, согласно моїй личній практиці, це мої клієнти або передавали мій номер, тобто таких дзвінків було у мене 3, у мене лично. А в організацію дзвінки участились теж в два рази. Тобто є прыжочок і скачочок, тому що сама ситуація ввела всіх в зону ограничений, і, видимо, це все обострило конфлікти, агресію внутрі сімей. Сьогодні ми більше приділяємо увагу темі домашнього насилля. Як допомогти собі у ситуації домашнього насилля? Що порекомендуєте? Хороший, відкритий вопрос. Простого ответа здесь быть не может, потому что тот человечек, который находится в семье, где в его сторону проявляется физическое или психологическое насилие, он или не понимает этого, или уже так долго в этом находится, что реальность человека в таком поле видоизменена. У него есть большие уже сомнения, что он в порядке или что это насилие. Поэтому именно если дать рекомендацию тем женщинам, девушкам, которые оказались в контакте с агрессором на закрытой территории во время карантина, какой-то универсальной здесь рекомендации не может быть. Такой как флажочек красный мы сегодняшним нашим эфиром выбрасываем. Если вас плохо, если есть агрессия, если вы чувствуете, что это по нарастающей дальше двигается, у вас есть возможность обратиться за помощью. Я сегодня предлагаю озвучить телефоны горячих линий психологической поддержки, предлагаю воспользоваться страницей «Позитивные женки Днепро», где вся информация размещена, куда можно звонить, куда обращаться, непосредственно телефон организаторов, чтобы женщины знали, что они не одни, и они могут звонить. Вот какого-то такого совета, как можно из ада или ситуации, где ты в рамке зажат, у тебя нет выхода, и ты загнан, и ты в любой момент не знаешь, что произойдет, сказать, как это разрулить какими-то подручными средствами или медитацией, или еще чем-то. Это так не работает, к сожалению. Якщо вам потрібна допомога, якщо ви опинилися в ситуації домашнього насилля, у титрах ви зараз бачите контакти, за якими ви можете звернутися по безкоштовну допомогу. І, Марино, далі, які найчастіші причини виникнення домашнього насилля? Смотрите, теж розглянемо цей вопрос з двох сторон. Перший варіант, і він без обговорення, нет никакой причины, которая бы могла оправдать или спровоцировать домашнее насилие. То есть не работает ответ на этот вопрос, как ты сделал что-то не так, или если ты это делать не будешь, и тогда ты сможешь избежать домашнего насилия. То есть там, где мы имеем домашнее насилие, есть жертва, есть ран-агрессор. И жертва ты не потому, что ты что-то сделал не так, а потому что так сложились обстоятельства, и так сложилось ваше взаимодействие. И ты уже просто находишься в углу. И второй вариант, более обобщенно, почему это сейчас обострилось, почему это, в принципе, есть в рамках карантина. Это потому, что, в принципе, для здорового психически человека нужно было принять эту реальность, что нам озвучили всем общие ограничения без нашего решения, без нашего планирования. И мы оказались в рамках. И после того, как мы могли преодолеть свой шок, несогласие с этим, мы должны были выйти на тот этап, где мы бы приняли эти обстоятельства временные, новые, то есть приняли бы ограничения. И там, где происходит домашнее насилие, скорее всего, люди не справились с этим этапом, не дошли до него про принятие. И все, что было в зоне непринятия, шока, нестандартного нового обстоятельства, что я не принадлежу себе такому, каким я был прежде, я не могу делать то, что я делал прежде. Финансовый вопрос очень, наверное, повлиял на то, что беспокойство, тревожность, понимание, что ты ничего не контролируешь, могло как-то поднять
Поднять эту агрессию, но это никак не оправдание домашнему насилию. Абсолютно нет. Это то, что я не владу с собой, я не могу себе дать ни поддержку, ни успокоение, ни разрешить эту ситуацию. Это тоже имеет место быть. Тобто, правильно я розумію, що причина не в мені, якщо така склалася ситуація домашнього насилля, причина не у жертві. Причина все ж таки полягає у людині і її психіці. Абсолютно вірно. І навіть, Свет, смотрите, не обов'язково розуміти, тому що вот пытаться з дівчиною, яка пострадала від домашнього насилля, з ней общаться через «ти мене розумієш», вона не поймет. Опять же, флажок выбрасываем. Достаточно знать, вот услышать, вот, вот в разрез твоему уже вот этому убеждению, что я недостаточно хороша, что это все, что есть моя жизнь, что я действительно как-то не так что-то делаю. Вот в разрез всего этого мы ставим этот флажок. Нет никакой причины, чтобы быть жертвой домашнего насилия. Ее просто нет и быть не может. И насилие никто не заслуживает. И никто не выслуживает хорошее к себе отношение. Мы ценны по праву рождения. И точка. Якими способами можна зменшити або повністю прибрати цей страх? Страх почати життя спочатку, страх, можливо, самотності, страх, що так буде завжди у моєму житті. Як можна знизити цей страх або зовсім прибрати і почати життя спочатку? Дорогие мои женщины, девушки, вы можете сейчас услышать, может быть, вам кто-то из близких, кто за вас болеет, говорил, что ты достойна лучшего, что это человек, на котором клин клином не сошелся, что он тебя не уважает или он тебя недостоин. Возможно, вы это слышали не раз, но ваша жизнь по-прежнему находится вот в таких отягощающих обстоятельствах. Именно работа с такими девушками, которые решили вырваться из этого круга, это вот длительная работа, это работа с психологом, это да, адаптация, это помощь, дополнительную структуру, новое окружение. Ну, то есть это такой длительный процесс, чтобы были и внешние опоры у человека, которые внутренне растерял или абсолютно не имеет знания, что они внутри у него существуют. Это все нужно нарастить, в этом всем нужно утвердиться. И вне вот этого фона, где было все очень нехорошо и нерадужно. Ну, есть приходят люди в психотерапию без темы насилия, и им трудно дается взять ответственность на себя за свою жизнь и понять, что это не по щелчку, не от универсального совета или не от расширенного взгляда теперь на мою жизнь что-то произойдет. Нужно день за днем, шаг за шажочком, переписывать свой сценарий, любить себя, растить в себе этот навык. Поэтому в данном случае, если именно тема домашнего насилия, мне кажется, первый звоночек – это вот «мне нужна помощь». «Мне нужна помощь», а дальше будет разворачиваться ситуация. Без этого звоночка быть все время в зоне риска, не знать, когда против тебя обернется, то ли кулак, то ли не кулак, ну… Вы можете просить о помощи. Это начало того, чтобы выйти в новую жизнь, в свою новую жизнь. Зрозуміло, не дякуємо. Молчать. Не молчать, моя хорошая. З ким варто поговорити? Якщо складно говорити, звичайно, що на цю тему, складно зізнатися у першу чергу собі, а у другу чергу дуже складно зізнатися родичам або близьким друзям та близьким людям. З ким ви порекомендуєте поговорити на цю тему і з чого почати? Світочка, це може бути дуже індивідуально. Може бути в кругу ваших родних і близьких, сестра, папа, мама, двоюродний хтось. Ну, имеет с вами вот такую близость, где вы сможете довериться этот мостик перейти. Это могут быть вот изначально без адресной какой-то помощи на горячую линию психологическая поддержка женщин, звонок. Вас не видят, вы можете озвучить, что мне страшно и стыдно, и вас также бережно и внимательно примет на обратной конце связи психолог и обязательно выслушает вашу историю. И вместе вы сможете обсудить возможные варианты ваших действий.
Ну, мы можем рассматривать вариант. Это люди, люди, которым я могу довериться. Человек, при котором у вас вот этот замочек раскрылся, вашей болюшки, страха, стыда, и вы чем-то поделились. Это может быть формат психологической помощи. И в нашем городе достаточно служб, которые могут поддержать в этот момент, могут дать качественную правовую оценку ситуации, предложить защитные варианты для вас на время, пока решается вопрос. Ну, то есть нужно рассматривать, в принципе, вариант «мне нужна помощь», и когда такой запрос внутри оформлен, тогда можно уже рассматривать, кому я могу пойти и поделиться. А здесь нельзя поделиться, а женщина выглядит побитой. Или женщина раньше была веселая, энергичная, а сейчас ходит вот так вот, как тенюшка скользит. Или было раньше шумно и весело, или дети часто гуляли, а теперь совсем этого нет. Я не про карантин, а про то, как меняется вот поведение человека. Вы видели его одним, а он стал другим. Иногда можно подойти и спросить. Мягенько, аккуратненько. Все ли в порядке? Давно вас не видел. І наступне запитання. Чи варто миритися з ситуацією домашнього насилля заради дітей? Классный вопрос. Сразу отвечу нет, а теперь раскрою чуть-чуть. Потому что вопрос звучит как, кто важней? Мои дети важней, моя картинка, что им нужен папа, моя картинка, что все наладится, а не я сама и мои ощущения. И терапия жертв домашнего насилия однозначно идет через раскрытие чувств и принятие всех своих эмоций. И вот на такой вопрос тогда не будет актуальным, потому что сама женщина ответит: мне очень плохо, мне больно, со мной так нельзя, я больше этому не позволю происходить. И тогда она, как взрослая, которая несет ответственность за своих детей, четко понимает, что пока она под угрозой, пока ей плохо, пока она не видит никакого света в конце тоннеля, ни о какой безопасности, свете, ни о каком свете в конце тоннеля, ни о каком примере того, что я могу быть счастливой и дышать, и быть собой, ну, дети не получают с мамой, которая в рамках. Поэтому если мама будет слышать себя и выбирать себя, вопрос не будет стоять. Меня уничтожают, а моїм дітям нужен этот папа. Как-то так. Зрозуміло. І чи варто, ми вже зрозуміли, що не варто мовчати, але все ж таки, якщо ми мовчимо, якщо ми закриваємось у собі, до чого може призвести така ситуація? Ну, та ситуація може привести к тому, що ви поламаєте свою життя, якщо останетесь цілими. Эта ситуация может привести к тому, что вы получите инвалидность. Эта ситуация может привести к летальному исходу, и ваши дети останутся сиротами. И чем длительнее эта ситуация в вашей жизни, тем больше вы теряете веру в то, что вы имеете право на счастье. Эта иллюзия сохраняется, что когда-то будет хорошо. Но эта иллюзия полностью исключает вот опору на себя, надежду на лучшее. Очень до тесных рамок сужает тогда картинка мира. Это очень грустно, это страшно, это опасно для вас самих, девочки, для ваших детей, для которых вы мама. Чи варто виправдовувати насильника, якось заплющувати очі на його дії? Чи варто так робити? Вопрос как подытог всех предыдущих. Мое личное мнение нет. Это не работает на скрепление семьи, на улучшение отношений, на раскрытие любви, на то, чтобы кто-то когда-то поменялся. Девочки, не в этом суть. Это не работает. І рекомендації від вас особисто для тих, хто зараз перебуває у непростій життєвій ситуації психологічного або фізичного насилля і, можливо, замислився над тим, що робити у житті. Ваші особисті рекомендації цим людям, що скажете?
Я скажу, что все мы хотим быть счастливыми, любимыми, здоровыми, радоваться весне, радоваться смеху своих детей, иметь в себе ресурсы, силу пожалеть своего ребенка, когда он упал, а не быть бесчувственным или утопать в своих страданиях и боли и слезах. И для того, чтобы быть вот в этом ресурсе, в наполненном состоянии, проживать жизнь здесь и сейчас и чувствовать себя живым и настоящим, можно, в принципе, контактировать с собой, со своим сердечком. Можно задать себе такой вопрос: я счастлива? Я живу так, как я хочу? Это все, чего я достойна? Это все, что я попробовала в этой жизни? Это все то, о чем я мечтала? Это не универсальные вопросы, это вопросы, которые сейчас мне интуитивно пришли, но можно попробовать услышать потом внутренние свои ответы. И если есть неудовлетворенность, если есть дискомфорт от ответов, если есть тишина, которая накатывает грустью в ответ на эти вопросы, наверное, можно попробовать что-то по-другому. И для тех женщин и девушек, которые сейчас в режиме карантина оказались в заперти, ограничены вот этими квартирными нашими рамками, если вам плохо, если вас обижают, если это тема, о которой мы сегодня общались, вам понятна и близка, напоминаем, что есть телефоны, службы, люди, которые вам готовы и могут помогать. Самый простой вариант, я слышала, что в эфире вы даны телефоны, самый первый – это не искать, не запоминать телефоны. Вы набираете 102 в полицию и говорите «домашнее насилие». И тогда под фразу «домашнее насилие» к вам выезжает бригада «Полина». Это специально обученные специалисты, чтобы работать с темой домашнего насилия. І наостанок дайте завдання нашим телеглядачам у період карантину, що робити, як впоратись із ситуацією самоізоляції, карантину, що порекомендуєте? Зараз хочеться дати таку общу рекомендацію всім дівчатам, жінкам, які дивляться нас сьогодні в ефірі. Зробіть для себе щось приємне і хороше. Ні на вечір, не відкладайте, ні на завтра. Вот. Когда закончится эфир, посмотрите нашу передачу, скажите себе, а что я сейчас для себя любимой могу сделать, чтобы себя порадовать? Пусть это будет чашка чая, или прогулка во дворе с ребенком, или сесть порисовать, или вы давно собирались, или сейчас время готовить обед, вы отправляетесь на кухню, но вы готовите это с любовью для себя, для своих близких. И за все действия, которые я перечислила, из которых вы выберете что-то для себя, делайте это расслабленно, с фокусом на себе и обязательно себя поблагодарите. Дорогие мои хорошие, учитесь, чтобы растить вашу ценность, чтобы она никуда от вас не убегала, чтобы вы о ней не забывали. Хвалить себя, хвалить почаще за все, что вы умеете, за то, что вы дышите, за то, что вы улыбаетесь, за то, что у вас есть. Хвалите, хвалите, хвалите. Это такая мощнейшая профилактика проваливаться в дефицит, в состояние неверия и недооценивания себя. Я молодец. Просто потому, что я есть. Дякуємо за чудові рекомендації. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. І до наступної зустрічі. Бажаємо вам здоров'я та щастя. Взаємно. Благодарю. Я нагадую, що сьогодні до нашого ефіру долучилася Марина Приходько, сімейна та жіноча психологиня. Ми бажаємо також вам радісного та щасливого життя. І пам'ятайте, що ви варті лише найкращого для себе та своєї родини. Також використовуйте час самоізоляції для проведення часу зі своїми діточками. А чим зайнятися, побачимо у спеціальному майстер-класі. Далі не перемикайтесь. Доброго ранку! Сьогодні ми зробимо таку іграшку – веселий паперовий ліхтарик. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ножиці, шило, дерев'яні палички, клей та клеєвий пістолет. Розрізаємо папір на смужки. Для створення іграшки нам потрібно нарізати 8 смужок. Також для склеювання нашої іграшки нам треба зробити 4 кружочка. Ми можемо згинати наш папір, того, щоб ми вирізали
за один раз більше кружочків. Тепер прикріпляємо смужки до кружочка за допомогою клею. Зверху приклеюємо ще один кружочок. Далі необхідно зробити отвір посередині. Можна зробити це за допомогою шила. Можемо в цей отвір вставити паличку. І нам потрібно зробити кружочок, приклеїти смужки з протилежного боку. Робимо ще один отвір. Продягаємо паличку. Вставляємо нашу іграшку на паличку. Тепер за допомогою клеєвого пістолета нам необхідно зафіксувати верхню частину іграшки. Фіксуємо. Наша іграшка готова. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. Які ж народні прикмети існували на цей день? Я нагадую, що сьогодні п'ятниця, 8 травня. Саме сьогодні говорили, що 8 травня мають розкритися бруньки на вишні, груші та осики. У народі свято називали по-різному – Марк-ключник, Марков-день, бабине свято та пташине голодування. 8 травня відзначався День Святого Марка і вважалося його повелителем весняних дощів. Говорили про те, якщо в травні дощ піде хоча б 3 дні, то можна очікувати багатого врожаю, тому травневим грозам завжди дуже раділи. А також існували наступні народні прикмети. Якщо зозуля у цей день кує, більше морозів не буде. А якщо гарна погода і сонце, віщують рясний урожай ярих культур. Теплий вітер і зоряне небо чекає рясного врожаю. Якщо ж ясна погода, прикмета до того, що літо буде дуже жарким. Тож, що віщують нам синоптики, якою буде погода у Дніпрі та регіоні, давайте побачимо просто за зараз далі рубрика «Погода» на ранковому ефірі. На жаль, на ось такій ноті я маю з вами попрощатися. Добігає закінчення наш ранковий ефір. Ми долучаємось до привітань усіх, які сьогодні вже звучали і які будуть звучати сьогодні та завтра в День пам'яті жертв Другої світової війни та День примирення країн-учасників. Миру вам, добра, здоров'я та позитиву. Нехай цей день та ці вихідні для вас пройдуть під знаком миру та доброти. До наступної зустрічі і побачимось з вами вже у понеділок. Побачимось.